головні люди держави, від яких сьогодні залежить усе. Чи буде Україна, чи буде завтра, чи будемо ми з вами. Люди великої мужності. Вони не побоялися взяти зброю, а разом з нею відповідальність за життя мільйонів. Люди великої любові, які захищають найслабших і не дають злу ширитись нашою землею. Чоловіки і жінки, люди різних професій, різного віку, різних поглядів і походження. Ті, хто не зміг бути осторонь, хто не знайшов відповіді на питання «якщо не я, то хто?». Усі вони залишили мирне життя, щоб зберегти його для наших з вами дітей. Ми зобов'язані бути їх гідними і щодня допомагати наближати нашу з вами перемогу. Це наша спільна відповідальність. Слава і шана захисникам і захисницям України! Вічна пам'ять полеглим героям!